Знімати гроші, а також отримувати, відправляти перекази за кордон. Від сьогодні можна лише у гривні. Так вирішив Національний банк України. Обмежив регулятори суми операцій. За добу можна зняти, отримати або переказати не більше, ніж 15 тисяч гривень. Валюти за один день в одному банку також можна купити не більше, ніж на цю суму. Крім того, постанова НБУ забороняє достроково погашати валютні кредити. А забрати гроші з валютного вкладу раніше, ніж закінчиться дія договору, відтепер можна лише у гривні. Усі ці правила діятимуть 3 місяці. У Нацбанку новації пояснюють бажанням зміцнити вітчизняну валюту та запобігти відмиванню коштів. В первую очередь это связано с тем, что ситуация на денежно-кредитном рынке, на финансовом рынке не стабилизируется. События, которые сегодня переживает страна, естественно, сказываются и на работе банковской системы. Постанова принята на 3 месяца, но Национальный банк оставляет за собой право, что если изменится ситуация в лучшую, на лучшее, мы, естественно, ее отменим, и необходимости в таких, таких административных мерах они будут исчерпаны.